років повністю безбар'єрне середовище, вже проведено там понад 60 виступів, понад 10, біля 10 тисяч осіб вже у нас відвідали філармонію. Там унікальне обладнання закуплене на суму більше 25 мільйонів. Це і освітлення, цей сучасний екран, який надає змогу не виробляти декорації, а його використовувати як для декорації та іншого. Тут я сам особисто був багато разів і в обласній філармонії, всіх туди запрошую, тому що це дійсно один з найкращих об'єктів Полтавської області. Крім цього, в напрямку культури у нас з'явився один із ключових об'єктів великого будівництва, це саме об'єкт Центр естетичного виховання в Миргороді. Ця будівля, якій понад 100 років, і програма президента не тільки зберегла історичну будівлю в Миргороді, а надала їй нове дихання, тому що вона знаходиться в самому центрі Миргорода, поряд з першою школою. Там зможуть діти відвідати різноманітні гуртки, такі як і студії з естрадного вокалу, театральні студії, різні ансамблі та творчі майстерні з різних напрямків. І аналогічний об'єкт поряд також по програмі президента будується в саме цій громаді. Це школа мистецтва, вона має інше спрямування, але що все ж таки це буде осередок, культурний осередок, позашкілля для всієї миргородської громади. Також дуже багато приділялося уваги освітянським закладам. Було у нас відремонтовано 5 шкіл та 3 дитячих садочки. Одна з шкіл, яку ми збудували, це